Іван Сергій вже кілька років на новорічно-різдвяні свята прикрашає штучну ялинку. Говорить, йому шкода зелених живих красунь. Вважає, їх треба берегти. Сажати. Вони отак от вирубувати і для цього. В Бразилії вже все згоріло, в Австралії все згоріло. Деревів вже нету, екологія нарушається в мірі. Проте чимало містян все ще віддають перевагу живим ялинкам. Про це свідчать післяноворічні стихійні звалища. Хоча в місті є й спеціальні майданчики, де збирають і переробляють деревину. Їх у Дніпрі 63. Сюди приносять свої деревця лише 40% містян. Серед них і співробітники телеканалу «Відкритий». На майданчиках ялинки для утилізації збирають майже 3 тижні. Дерева накопичують, а потім спеціальна техніка прямо на місці подрібнює їх на тріски та перетворює на брикети. Ці брикети для опалення місцевих комунальних підприємств. Для того, щоб була продуктивна стала робота цього механізму, бажано, щоб складування мало максимальний об'єм, кілька кубів та більше, щоб він не переїздив з місця на місце, не витрачав паливо, не витрачав час на облаштування. Комунальники кажуть, цьогоріч містяни здають двічі менше хвої, ніж торік. Тож тріски вийде небагато – 70-80 тонн. Наразі у Дніпрі ялинки утилізують 2 машини. Завершити роботу планують за 2 тижні. Яна Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».